Чиновники і перевізники, хто кого, на черговій зустрічі цього разу загальнообласного масштабу обидві сторони обмінялися меседжами. Чи не законодавство, не дійшло, чи призма, то через яку хоче бачити, воно повинно бути пряме і буде такий напрямок роботи. Статус водія, статус перевізника, на жаль, дуже опущений так низько, що на сьогоднішній день його підняти дуже важко. Список претензій до перевізників довгий. На конкурс заявляють одні транспортні засоби, а потім на маршрутах задіюють інші. Та ще й нелегалів розплодилося, як грибів після дощу. А їхні автобуси не проходять техогляд, а водії – медогляд. Серйозну увагу потребує і Старокостянтинівський напрямок в районі кругового руху біля заводу «Темп». Нелегали ніяк не реагують на заборонений знак зупинки. Державтоінспекції потрібно належним чином організувати роботу у даному напрямку. Біля автовокзалу номер 2 на площі відстою транспортних засобів постійно формуються автобуси нелегальних перевізників у київському напрямку. На цьому об'єкті працює ціле угрупування, яке займається пошуком пасажирів та їх відправкою у вказаному напрямку. А ще у автобусах продовжують возити стоячих пасажирів та пасажирів без квитків. А це означає, що люди їздять незастрахованими. Пільговиків вже взагалі брати відмовляються. У перевізників своя правда. Мовляв, маршрути розподіляють не завжди чесно. Тому там, де не допустили до роботи легалів, неминуче починають працювати тіньовики. До того ж, у державі, де кожен п'ятий пасажир-пільговик, займатися перевезеннями стає все важче. В місті Хмельницькому жоден перевізник приватний не отримує жодної субвенції, копійки ніколи не отримує. Отримує тільки електротранс. І ми не возимо за чиїсь гроші, ми возимо пасажирів-пільговиків за власні кошти. Утім, обидві сторони погоджуються. Лише в умовах чесної конкуренції якість перевезень стане кращою. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.